14-му році українці поставили перед нашою командою, командою Народного фронту, надзвичайно амбітні завдання – змінити цю країну на краще, зробити цю країну сильною, незалежною і такою, яка цінить право і справедливість кожної людини, яка тут живе. 3,5 роки скептики розповідали, що ми ідеалісти, романтики, а експерти розповідали, що те, чого ми прагнемо, не можна здійснити в такий короткий термін і в такий короткий час. Але, як сказав один китайський філософ Конфуцій, коли очевидно, що мета недосяжна, не змінюй мету, зміни план дій. Тож, крок за кроком, щодня ми робимо важку роботу для того, щоб ця країна змінювалася. Для того, щоб закон був один для всіх. Саме тому уряд Арсенія Яценюка в 2014 році розпочав масштабну реформу системи юстиції і правосуддя. Що нам вдалося зробити? Запущено масштабну судову і антикорупційну реформу. І саме зараз, в ці хвилини, Україна отримала новий Верховний суд і нових 114, а буде і 140, суддів Верховного суду. Я хочу нагадати, що саме за нашою принциповою позицією, позиції Народного фронту і українського уряду, ми домоглися повного перезавантаження судової системи. Безоплатна правова допомога. Уряд Арсенія Яценюка в 2014 році вперше за 20 років незалежності забезпечив виконання конституційного обов'язку держави. Це захист кожного українця, незалежно від його майнового стану. Ми створили 550 центрів і бюро правової допомоги по всій країні. Це 5 тисяч адвокатів, 1500 юристів, які щодня допомагають сотням тисяч українців отримати право на захист, право на справедливість. 8 мільйонів українців мають право на таку допомогу. Це пенсіонери, інваліди, учасники АТО, малозабезпечені, діти-сироти, переселенці. Це великий пласт українців, які раніше були заручниками системи і не мали права на захист. Нині ми перейшли до нового етапу цього проєкту, і ми започаткували великий національний проєкт «Я маю право». Це живий національний проєкт, який складається з реальних кластерів, де ми вже зараз діємо. Маски-шоу «Стоп». Захист прав підприємців через прийняття закону, який заборонить правоохоронцям здійснювати тиск і вибивання грошей з бізнесу. Другий проєкт «Чужих дітей не буває». Ми підняли дуже великий, серйозний пласт питань щодо захисту дітей від домашнього насильства і від безвідповідальності тих батьків, які ухиляються від обов'язку утримувати своїх дітей. Захист прав селян і аграріїв, а це 7 мільйонів українців, від рейдерства і захоплення їхніх земель. Онлайн-сервіси і прибирання бюрократії у спілкуванні між державою і українцями. Ми запустили процес дебюрократизації і прибирання засилля паперів, довідок і чиновників, які спілкувалися з українцями. Мін'юст відкрив всі реєстри. Ми є зараз самою відкритою країною в частині баз даних. Ми запустили онлайн-сервіси, і вже зараз понад 30 інтернет-онлайн-сервісів працюють в Україні по реєстрації бізнесу, нерухомості, побутових послуг. Дійсно, шлюб за добу – це право вільним європейським людям, які живуть в Україні, самим вирішувати, коли вони будуть одружуватися. І вже десятки тисяч українських молодят скористалися цією послугою Міністерства юстиції і уряду. Отримання свідоцтв про народження в пологових будинках. 200 тисяч дітей щороку отримують ці документи за європейськими стандартами. Без черг, хамства і свавілля чиновників. Дуже багато інших сервісів, які змінюють відношення українців до держави. Я б зупинився ще на боротьбі з рейдерством. Без захисту права власності не можна говорити про майбутнє держави і економіки. Тому саме наша команда, команда уряду і депутатів від Народного фронту ініціювала і прийняла в парламенті пакет антирейдерських законів, які вперше в історії України ввели жорстку відповідальність за рейдерство і мародерство – до 10 років тюрми. Протягом тільки цього року ми спасли сотні підприємств і підприємців від захоплень, шахрайства і фактично бандитизму по відношенню до їхньої власності. Ще один дуже важливий блок відповідальності Міністерства юстиції. Україна воює з Росією,
вона воює не тільки на фронті. Фактично з нуля ми розпочали юридичну війну з Росією в 2014 році. Без досвіду, без достатніх фінансових ресурсів. Ми згуртували команду фахівців і патріотів з різних сфер права, які розпочали підготовку і подачу масштабної кількості справ, яка фіксувала агресію і військові злочини Російської Федерації і її посадовців. Вже зараз 5 великих справ України проти Росії слухається Європейським судом по правам людини. Подано низка позовів до Міжнародного суду ООН. Але я переконаний, що цей шлях завершиться Міжнародним кримінальним трибуналом, де на лаві підсудних буде сидіти Путін і його оточення в Гаазі. Це наша ціль. І це лише короткий опис того, що було зроблено командою Народного фронту, урядом, Міністерством юстиції за 3,5 роки.